Від початку року гривня зміцнилася стосовно долара найсильніше серед усіх валют світу. Про це свідчать дані агенції Рейтер. Українська гривня очолила рейтинг валют, які зміцнюються із результатами у понад 9% за останні півроку. До трійки лідерів також увійшли російський рубль та єгипетський фунт. А рекордсменом з девальвації – аргентинське песо, яке за цей період втратило 15%.